Восени 2018-го у моді буде довга бахрома, що елегантно розвівається вітром. Бахрома може бути на пальто, сукні, спідниці та навіть сумці. Весняно-літні пастельні відтінки відійдуть на задній план. Особливо популярними стануть кислотний лаймовий, рожевий та синій відтінки. Завдяки такій палітрі можна міксувати яскраві осінні луки, які приковуватимуть погляди. Проста та класична клітинка не здає своїх позицій і залишається у тренді восени 2018-го. Обирайте клітинку будь-яких відтінків. Можна також створювати образи, поєднавши два різні види клітинки в одному образі. Допоможуть підкреслити лінію талії стильні шкіряні пояси. Особливо популярними у холодному сезоні стануть максимально широкі пояси з масивною пряжкою. Пончо та різноманітні накидки з цупкої тканини були в моді 2 роки тому і повернулися у 2018-му, аби зробити ваш найпростіший осінній лук ефектним та затишним. Восени спортивний стиль набере нових обертів. Аглі снікерс та мом джінс замінить одяг як у мотогонщика. Такий образ вже встигла приміряти діва української естради Тіна Кароль. Діставайте улюблену чорну сукню, і ви точно будете у тренді. Радимо також придбати чорний шкіряний тренч, легінси з екошкіри та чорну спідницю олівець і сміливо міксувати елегантні total black луки. Відвертість у стилі 70-х проявилась у дизайнерів під час створення неймовірно коротких міні-суконь. Особливо актуальними будуть моделі у дрібні квіти та відтінку металік. Доповніть образ стильними ботфортами або туфлями у стилі гротеск. Денім не вийде з моди восени 2018-го. Улюблені джинси, комбінезон, сарафан та спідниця стануть головними атрибутами модниць, що ведуть динамічне життя у місті. У тренді яскраві панчохи. Панчохи різноманітних відтінків можуть бути як щільними, так і майже прозорими. Такий аксесуар допоможе створити креативний образ, що виражає вашу індивідуальність. Комбінуйте яскраві панчохи з сукнями або спідницями нейтральних відтінків.